Вони дуже хороші, вони функціональні, з бортиками для того, щоб обмежити пересування хворого, коли він може в тяжкому стані перекрутитися і іноді впасти. Вони функціональні в тому, що тут є ручний привід, допомогою якого можна піднімати, опускати ніжний або головний кінець того ліжка. Я не буду ж там до обіду крутити, правильно? От. Матраси протипролежневі в додаток до тих, що є. На п'ятому поверсі прийматимуть хворих в тяжкому стані, яким необхідне підключення до апаратів штучної вентиляції легенів, говорить головний лікар міської лікарні номер 3 Олександр Чеботарьов. 50-коїчний респіраторний центр. 50-ліжковий респіраторний центр ми готуємо, щоб приймати хворих в тяжкому стані, які потребують кисневої підтримки. Ковід може проявлятися в різних формах. Саме п'ятий поверх призначений для найтяжчих випадків. Тих хворих, які перехворіли, будуть переводити на поверхи нижче або вище. Плюс в нас відкрита операційна. На випадок, якщо у хворих виникне необхідність в оперативному лікуванні. До нас звернулася мерія міста з проханням по можливості організувати якусь гуманітарну допомогу. Але ми, як державне підприємство, не маємо такої можливості щось подібне організовувати. Тому ми негайно звернулися до компанії, котра перемогла в конкурсі концесіонному, до Q Terminals, транслювали туди дане запитання, і вони задоволені, майже миттєво відреагували. В результаті було закуплено 50 ліжок, 50 матрасів і 50 противопроложневих систем. Сумарно це коштувало порядка 700 тисяч гривень. Це гроші катарської компанії Q Terminals Olvia, яка вже зареєстрована в Миколаєві. Компанія приватна, тому власне за свої кошти це точно не бюджетні кошти. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.